Джованні Боккаччо – італійський поет та письменник епохи раннього відродження, гуманіст. Народився 16 червня 1313 року в Флоренції. Батько був багатим і впливовим флорентійським комерсантом, тож мав значні прибутки. Мати хлопця померла майже одразу після його народження. Боккаччино змалечку навчав сина комерційній діяльності, адже сподівався зробити його своїм спадкоємцем. Але хлопець не виявляв захоплення батьковою справою. Його більше цікавили поезія та література. У 10 років юного Боккаччо віддали на навчання до одного з купців. Той провозився з ним 6 років і врешті відправив назад до батька. У Джованні була виражена відраза до купецького ремесла. Ще довгі 8 років йому доводилося нудитися над купецькими книгами в Неаполі, поки батько остаточно не втратив терпіння і таки дозволив синові вивчати канонічне право. Живучи в Неаполі, Боккаччо став частиною оточення короля Роберта Анджуйського. Саме на цей період припадає його ставлення як поета і гуманіста. Його друзями були вчені, освічені люди, впливові персони. Джованні обожнював читати стародавніх авторів, та й саме середовище в значній мірі сприяло розширенню його уявлення про світ. Саме з Неаполем пов'язаний досить великий період його творчої біографії. Коли батько письменника став банкрутом, то наказав синові повернутися у Флоренцію. Поступово гуманіст став брати активну участь в політичному і громадському житті міста. Якось Джованні познайомився із Петраркою. Ця дружба тривала все їхнє життя. Саме компанія такого друга стала для Боккаччо рушійною силою змін у ставленні до себе і до життя. Серед городян він став впливовим та впізнаваним. Досить часто йому давали доручення дипломатичного характеру від імені Флорентійської республіки. Боккаччо віддав багато сил просвітницькій роботі. Пробуджував інтерес до старовини, до наук. Особисто переписував стародавні рукописи. Після смерті батька Боккаччо віддався літературі та своїм захопленням цілком. Джованні був першим гуманістом і одним з найвідоміших вчених людей Італії. У Андалоне дель Неро він вивчав астрономію і цілих 3 роки утримував у своєму будинку калабрійського грека Леонтія Пілата, великого знавця грецької літератури. Разом вони читали та вчили Гомера. Окрім навчання, італієць збирав книги і власноруч переписував багато рідкісних рукописів. На жаль, майже усі вони згоріли під час пожежі в монастирі Санто Спіріто. Він користувався своїм впливом на сучасників. Прив'язував їм любов до вчення і пізнання древнього. Саме Джованні Боккаччо першим звернув увагу суспільства на те, що в монастирях, які вважали головними скарбницями знань, рівень освіченості досить низький. У Монте-Касіно, найвідомішому в усій тогочасній Європі монастирі, Боккаччо знайшов занедбану бібліотеку. Книги на полицях були покриті шарами пилу. Рукописи Гомера і Платона були пописані написами із богословською полемікою. Там він дізнався, що монахи знущаються з манускриптів, виривають листки, зішкрібають старий текст та виготовляють псалтарі і амулети, заробляючи на цьому. Згодом Боккаччо остаточно осів у Флоренції. У 1350 році він навідався у Падую, щоб сповістити Петрарку про скасування вирку стосовно його вигнання. Врешті Боккаччо вмовив друга повернутися та стати керівником кафедри Флорентійського університету. Пізніше італієць переїхав до Чертальдо. Коштів на прожиття майже не було, тож письменник занурився у написання книг. Зовсім скоро помер його найкращий приятель Петрарка. Смерть друга дуже засмутила Джованні. Він довго хворів і 21 грудня 1375 року відійшов у вічність. На честь Боккаччо назвали кратер на Меркурії. Але це вже зовсім інша історія.